На які події врожай на 7 червня розкажуть наші журналісти. Ви дивитесь інформаційну програму «Час». В студії працює Анна Товт. Мої вітання. Усі в Європу. В очікуванні безвізу не дороги, а напрямки. Ями з'їли автошляхи. Крапля на вагу золота. Вже з водою, але й з боргами. Особливі потреби – переваги спеціалізованої школи. Особливий захід – свято хорової музики. Користь верхової їзди – іпотерапія для бійців АТО. Уряд виділив 1,5 мільярда гривень субвенцій на підтримку об'єднаних територіальних громад. Відповідне рішення ухвалили на сьогоднішньому засіданні Кабміну. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр, міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України Геннадій Зубко. Він підкреслив, що чим більше створюють територіальні громади, тим більше коштів спрямовується в конкретну область. Також Міністерство фінансів України готує зміни до державного бюджету України щодо збільшення фінансування субсидій на приблизно 10 мільярдів гривень. Про це журналістам заявив віце-прем'єр-міністр Павло Розенко. За його словами, цієї суми буде достатньо для нормального вступу країни у новий опалювальний сезон. Збільшення фінансування субсидій буде запропоновано на розгляд парламенту у комплексі змін до бюджету. 6 червня у Верховній Раді ратифікували європейську угоду, що допоможе українцям отримати безкоштовну правову допомогу в 32 країнах Європи. За законопроект проголосував 231 депутат. Це дасть можливість українцям передавати через Міністерство юстиції заяви і документи, необхідні для надання безоплатної правової допомоги в 32 країнах Європи, які вже ратифікували цю угоду. За принципом взаємності Україна також виконуватиме такі заяви про безоплатну правову допомогу, зауважив заступник міністра юстиції України Сергій Петухов. Європейську угоду щодо надання безкоштовної правової допомоги підписали 27 січня 1977 року у Страсбурзі. Україна і Швейцарія домовилися про спрощення візового режиму. Про це на спільній із міністром закордонних справ Швейцарії прес-конференції повідомив міністр закордонних справ України Павло Клімкін. Цитую. «Ви знаєте, що з 11 червня у нас буде безвізовий режим із Швейцарією, але тепер ми врегулювали усі питання таким чином, що у нас є чіткі правила щодо в'їзду у Швейцарію, в тому числі для категорій, які отримують візи безкоштовно, для тих, у кого поки немає біометричних паспортів», – сказав Клімкін. Він наголосив, що усі питання врегульовані таким чином, як це працює з безвізовим режимом із Євросоюзом. Після введення безвізу 11 червня прикордонники очікують збільшення потоку пасажирів на 30%. Для попередження черг підготували додатковий персонал. Але попереджають, що скористатися безвізом з ЄС можуть тільки власники біометричних паспортів. До того ж, лише на короткочасний період. Більше про документи та підготовку розкаже Тетяна Легеза. З 11 червня громадяни України зможуть вільно подорожувати Європою, за виключенням тільки Великобританії та Ірландії. Але щоб скористатися безвізом, необхідно мати закордонний біометричний паспорт та весь пакет документів. Необхідно мати під час кожної подорожі документи, які підтверджують мету поїздки, безпосередньо запрошення, до кого ви будете їхати, достатнє фінансування на весь час перебування. Громадяни, які мають дійсний закордонний паспорт старого зразку та мають візи, вони також можуть перетинати державний кордон з Шенген-зоною. Зауважте, що надана вами недостовірна інформація є підставою, щоб прикордонники відмовили вам у в'їзді до ЄС. Всі пункти пропуску, окрім наших правоохоронних органів, які всі доручення вбиті в базу, ми перевіряємо ще по Інтерполу. І якщо в одну з країн Євросоюзу є заборона в'їзду даному громадянину, то взагалі буде заборонено в'їзд на територію Євросоюзу. На випадок великих черг прикордонники підготували резервний персонал, а пункти пропуску вже технічно оснащені для швидкого перетину кордону. Пункти пропуску, як для автомобільного сполучення, для пішого перетину, для залізничного, вони всі обладнані, оснащені технічними засобами прикордонного контролю, які дозволять якісно
в повній мірі виконати завдання щодо пропускних операцій безпосередньо в пункті пропуска. Для попередження низки правопорушень прикордонники проводять спільне патрулювання рубежу з іноземними колегами. Визначається знак, на якому в певний час зустрічаються прикордонні наряди. Співробітники, наприклад, якщо визначено по нашій ділянці патрулювання, перетинають державний кордон в встановленому порядку, здійснюють по визначеному маршруту спільне патрулювання. Після закінчення у визначений час повертається співробітник суміжної сторони на ту сторону, опрацьовується протокол спільний про спільне несення служби, що виявлялось, і які взагалі були результати несення спільної служби. Зверніть увагу, що перебувати в країнах ЄС можна упродовж 90 днів протягом 180 днів. Порушення цього терміну тягне за собою подальшу відмову у в'їзді до Європи. А для роботи, а також навчання все ж доведеться оформлювати відповідну візу. До нового КПП з Угорщиною проклали перші 100 метрів асфальту. Протягом минулого тижня було забетоновано 1 кілометр дороги, оновлено 3 мости, а також 2 червня розпочато ремонтні роботи у прикордонній смузі. Протягом наступного тижня триватимуть роботи у прикордонній смузі, а потім розпочнеться будівництво дренажних канав. Нагадаємо, на угорській стороні в населеному пункті Нодьгодож, де в майбутньому буде пункт перетину кордону, вже збудована дорога та велодоріжка, і незабаром розпочнеться будівництво пункту перетину кордону, повідомили у Виноградівській РДА. Не дороги, а напрямки. Так жителі Свалявщини називають автошляхи між населеними пунктами району. Мова йде про відрізок від села Неліпино аж до Вовчого, де асфальтно-бетонне покриття взагалі відсутнє. Наші журналісти вирішили перевірити стан дорожнього полотна на власні очі, і ось, що вони побачили. Село Неліпино неподалік районного центру та дорога у порівнянні з трасою Київ-Чоп, якою їхали до Сваляви, з кожним кілометром погіршується. Дуже погано. Дивіться, навіть машина не може прийти. Вся де яма, скрізь яма. Далі пряма вулиця, це головна, а ті вулиці, другі такі вулиці, що не може машина піти. Навіть таксі не може, не хоче йти, бо дорога погана. На Вовчі там взагалі теж. Страшні яма, сплошні яма. Там вся де яма, не є, каже, не є добрих доріг. Дуже погані дороги, особливо по залізничній вулиці, всі вулиці, що Дружба, там, де я живу, там взагалі, там яма на ямі, там, коротше, там не можеш пройти. Автошлях між Неліпином та Сасівкою не в кращому стані. І з кожним кілометром все гірше. А в селі Вовчій і взагалі виключно ґрунтова дорога. До урочища Ждимир взагалі їхали по 2 коліях. Тамтешні кажуть, туристи в захваті від природи, але враження псує дорога. Ремонтували то ремонт, а одна назва. То ямкові ремонти. А дороги ужасні. То ямки всюди, всюди, всюди. Кожні півроку треба щось ремонтувати ходову. Треба залатати їх. Місцеві і не пам'ятають, коли востаннє тут капітально ремонтували дороги. А чи будуть питання до місцевих чиновників? В перспективі ми це займаємо дорогами. Якщо ми тепер зробимо дорогу на Вовчі, у нас є там зроблений проєкт на 3 700 000, тоді думаю, що щось буде розвиватися. Поки що не обіцяли ніч, тому що ми все подали, всі документи. Адміністрацію чекає. Оскільки грошей у місцевій скарбничці на ремонт дороги не вистачає, тож, аби вирішити проблему, підуть шляхом співфінансування. Свої 10% забезпечать. Далі справа за малим – коштами районної та обласної рад. На Закарпатті затримали фуру з львівським сміттям. 6 червня в Віршавському районі на польовій дорозі між селами Сільце і Вільхівка місцеві жителі зупинили фуру з номерними знаками Львівської області, вщент заповнену сміттям. Коли люди почали питати, що фура зі сміттям робить біля їхніх теплиць, водій з напарником втекли, залишивши вантажівку серед поля. Буде проведено службове розслідування, як машина могла заїхати на Закарпаття через пост у Нижніх Воротах, де несуть службу працівники правоохоронних і контролюючих органів. За словами очільника області, львів'яни вже кілька разів зверталися до керівництва Закарпатської області з пропозиціями прийняти сміття, однак їм кожного разу відмовляли. Адже на Закарпатті є проблеми із розміщенням власних полігонів для сміття.
Правоохоронці виявили черговий підпільний цех з виробництва алкоголю із підробленими акцизними марками, який в подальшому планували збути в обласному центрі та Ужгородському районі. В ході проведених обшуків правоохоронці встановили фальсифіковану горілку і коньяк, а також заздалегідь приготовлену для них скляну тару з підробленими акцизними марками. В такому от підпільному цеху було виявлено при обшуках і вилучено відповідно близько півсотні літрів коньяку, близько 100 пляшок горілки, також 100 літрів спирту, з якого і мало вироблятися оця алкогольна продукція. Також було вилучено вже заготовлену тару, етикетки, акцизні підроблені марки і все інше. Тобто готувалося до подальшого збуту вже весь цей фальсифікований товар. Як повідомили в прокуратурі, при виявленні фальсифікованої алкогольної продукції затримали декілька осіб, яким у ході відкритого кримінального провадження буде оголошено про підозру за частиною 1 статті 199 та частиною 1 статті 204 Кримінального кодексу України. А саме, незаконне виготовлення та зберігання з метою подальшого збуту підакцизних товарів. Санкції статті передбачають від штрафу до 7 років позбавлення волі. Кілька груп в'єтнамців затримали вночі на Закарпатті українські та словацькі прикордонники. Про появу осіб поблизу лінії кордону прикордонників відділу Ужгород Чопського загону повідомили словацькі колеги. У результаті організованих пошуків по обидва боки кордону прикордонниками двох країн було виявлено та затримано кілька груп загальною кількістю 15 осіб. Як було встановлено зі слів затриманих, серед яких було 10 чоловіків та 5 жінок, вони прибули із В'єтнаму та прямували до країн Європейського Союзу у пошуках роботи. Наразі тривають пошуки інших можливих порушників, які прямували через кордон разом із затриманими та ймовірних причетних до їх переміщення. Досі боргують 14 мільйонів гривень. Таку суму повинні сплатити за використану воду жителі Ужгородського села Коритняни. Місцеві кажуть, борг накопичився через те, що вода витікала через діряві труби, а ці втрати просто розділили серед місцевого населення. Який вихід із ситуації бачать у сільраді, дивіться у наступному сюжеті. Роками воду жителі Коритнян набирали зі своїх криниць. Та після того, як запрацював Минайський водозабір, місцеві колодязі висохли. Тож тутешнім довелось користуватись водопроводом. В результаті у селян накопичились величезні борги. Люди багато не сплачують, тому що дорого водичка на все була з колодязів. Забрали їх Минайський забор на город качати, в людей водичка пропала. Люди платили, коли була нормальна ціна за водичку. Але тепер вже ціну велику поставили, та як у городі почти люди не сплачують, тому що водичка була в нас. А колодці стали пусті. Вода є тепер, але ми воду свою мали. От я в школі тут працювала, я 10 років води не було, треба було з відром ходити пів села, щоб тут воду, посуду помити дітям. Є всіх борги, а чого така вода дорога? Наприклад, вода текла по селові. Ніхто не ремонтував. І вони все списували на людей. Наразі борг села перед водоканалом близько 14 мільйонів гривень. Ще у минулому столітті тут ухвалили рішення, що обслуговувати мережі будуть органи місцевого самоврядування. Однак коштів, аби проводити ремонт труб, не мали. Тож виправляти ситуацію доводиться зараз, каже голова села. Почали перше питання домовлятися з водоканалом, бо в нас були заблоковані рахунки за великих боргів. Домовились і по домовленостям почали замінювати дану мережу. На сьогоднішній момент у нас є два підводачі водопроводу. Це один в село Кінчиш, другий – це село Коритняни, Часлівці. Прошлий рік ми поміняли ці труби, цього року Кінчиш вже перепідключили, зараз буквально в ближайший час перепідключимо і село Коритнян. Насправді при новій трубі перестали бути витоки, і на сьогоднішній момент не виставляються нам такі космічні непідйомні рахунки з водоканалом, які ми не можемо осилити. Це означає, що сума приблизно із 280 тисяч гривень, яка виставлялася вже не перший рік на Кінчиш, упала до 60 тисяч гривень. В принципі, населення потрохи почало платити. Населення почало платити. Ми з населенням працюємо. Хто має борги, підписує договір реструктуризації. Ціну за куб води визначають у водоканалі, каже сільський голова. Це до відома тих, хто нарікає на високу вартість послуги. Окрім заміни старих труб, залишається тут ще одне досі невирішене питання.
Ведемо перемови з водоканалом і хотіли би передати мережі на баланс водоканалу. Це частково зменшить і нашу суму боргу в зв'язку з тим, що є балансова вартість мереж. І комунальне підприємство має займатися наданням послуг, а не сільська рада. Для того, щоб на 100% модернізувати водопровідну мережу у двох селах – Коритняне та Кінчаш, потрібно біля 15 мільйонів гривень. Якщо включити ще й село Числівці, вартість зросте ще на 5 мільйонів гривень. Тож фінансувати проект чи ні, вже будуть вирішувати у Мінрегіонбуді. Співпраця з територіальними громадами, розширення заповідної території за рахунок букових пралісів. Над цими та іншими питаннями активно працюють останнім часом у Карпатському біосферному заповіднику. А нещодавно цю природоохоронну територію долучили до участі у спільному українсько-німецькому проєкті. Більше про це у наступному сюжеті. Карпатський біосферний заповідник входить до мережі міжнародних біосферних резервацій ЮНЕСКО. Охоплює він 4 райони Закарпаття – Тячівський, Рахівський, Хустський та Виноградівський. Із загальної площі майже 60 тисяч гектарів, площа заповідної зони – більше 30. Тут є на що подивитись та є чим дійсно захоплюватись. Найтакі популярніші об'єкти Карпатського біосферного заповідника – це долина нарцисів, яка нещодавно відцвіла, дуже багато відвідувачів було на цьому об'єкті, а також гора Говерна, вища гора України. Співпраця з місцевими громадами – одне з пріоритетних питань, які ставить перед собою керівництво заповідника. Вона почалась ще у 2013 році. А вже зараз підписали меморандум про співпрацю з головами сільрад. Вже розробили так звану дорожню карту, де чітко визначені права та обов'язки обох сторін щодо спільного використання природних ресурсів. Заповідник взяв на себе дуже багато зобов'язань щодо допомоги територіальним громадам, населенню у сталому використанню природних ресурсів і сталому розвитку населених пунктів, їхнього благоустрою. Пізніше ми вже в цьому році пішли далі і уклали ще одні документи, називаються угоди проведення полонинського господарства, де також чітко прописали наші обов'язки. Головний акцент ставлять на бережливому ставленні до природи. Співпраця насамперед полягає в спільній охороні об'єктів заповідника та невиснажливому використанні природних ресурсів. Та водночас і в допомозі місцевим громадам у збереженні своєї культури, традиції та ремесла. У нас традиційно на території заповідника щороку випасається на полонинах близько 8 тисяч голів овець, а також 1,5 тисячі голів великої рогатої худоби. Це худоба громад, тобто людей, які проживають в населених пунктах, що примикають до території заповідника. Вони мусять виходити на полонину, там випасати і звозити молочну продукцію. Вони стикаються з проблемами, тому що недостатньо облаштовані дороги, немає можливості розчищати ці полонини, вони заростають. Є проблема з тим, що їм треба використовувати дрова, деревину, а це все треба, згідно з чинного законодавства природоохоронного, ми повинні належним чином оформити документи. У нас із ними є хороша співпраця. Це йдеться про те, що і завжди, якщо люди звертаються за дровами, там є, тому що живуть у цій зоні. Дуже багато часто у них відпрацьовується навіть у музеї День відкритих дверей, що стало цікавим для учнів побувати. Також у майбутньому планують розширити заповідні території за рахунок букових пралісів, які, до слова, входять до переліку об'єктів всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. А нещодавно Карпатський біосферний заповідник став одним з учасників спільного українсько-німецького проєкту, спрямованого на підтримку природоохоронних територій України. Президент України підписав закон, що передбачає збільшення мінімального розміру аліментів на одну дитину з 30 до 50% прожиткового мінімуму. Про це свідчать дані на сторінці відповідного законопроекту на сайті Верховної Ради. Згідно із законом, розмір аліментів повинен бути достатнім для забезпечення гармонійного розвитку дитини. Варто зауважити, прожитковий мінімум у 2017 році в Україні для дітей до 6 років становить з травня по 30 листопада 1426 гривень. Тож мінімальний розмір аліментів на одну дитину становить 713 гривень. Оздоровлення та відпочинок дітей влітку вкрай важливі. На канікулах діти набираються сил, аби після активно працювати цілий навчальний рік. На Хущині шкільні табори продовжують свою роботу. Тему продовжить Вікторія Василинець. У Вишківському Ракоші дитячий табір підготувався до старту першої зміни. Почав роботу заздалегідь. Новинка закладу – туристичні промарковані маршрути у горах. Активну підготовку до прийому дітей ми ще розпочали після закінчення оздоровчого сезону минулого року. Було виконано ряд серйозних ремонтних
оздоблювальних робіт. Але найголовніше, що розпочалося буквально з початку травня місяця, вже практична підготовка табору. До початку роботи відремонтували та встановили окреме обладнання, підфарбували та оновили дитяче надвірне приладдя, лавки, альтанки, басейн тощо. А до вже існуючих волейбольних площадок та футбольних полів додався цьогоріч і баскетбольний майданчик на чималій території закладу, які у всіх кімнатах відпочивальників навели порядок та створили затишок. Однак напередодні, під час тендерних процедур, стикнувся дитячий табір з однією проблемою. І не він один. Далі пряма мова. Справді виникла така неординарна ситуація. Я би сказав так, значить, ну от ми, наприклад, належимо до таборів досить великих. У нас 200 дітей в зміну потужність. Значить, ми після того, як зробили тут реконструкції, добудови, розбудови, от, вклали великі кошти, значить, у нас і комплекс надання послуг розширився, і є й відповідна ціна. І от ми вступили у електронні торги, так будемо казати, на дитяче оздоровлення. З нами вступають у електронні торги табори, які, ну, я би не сказав, що мають повноцінне оздоровлення. Парадокс у тому, що в онлайн-торгах усі рівні. А найнижча ціна путівки, яку вони пропонують, якраз отой гарант успішних результатів цих торгів. Коли йде онлайн торги, значить, вони починають, так я називаю, демпінгувати. Тобто вони понижають ціну. Вони можуть понизити ціну, яка для нас вже неприємлива, тому що ми вже можемо працювати собі на збиток, якщо ми понесемося трохи нижче. І виходить така недобра ситуація. Великі табори з повноцінним дитячим оздоровленням, з комплексом такого повноцінного дитячого оздоровлення програють таборам, які, ну, збудовані якось десь колись, якось пристосовані і так далі, що не мають тих всяких послуг. Вихід із ситуації повинен бути, переконаний пан Степан. Адже усі дитячі табори для оздоровлення та відпочинку дітей має контролювати держава і влада у тому числі. Тендер, що проводила Департамент соціального захисту Закарпатської області, ну, вступили з нами і програли. Ми програли зачарована долина, тому що от такі малесенькі табори, які не мають того всього, значить, вони всі понизили ціну до такого ступеня, що получилися, машина підрахувала, що вони переможці. І ми оказуємося, розумієте, в досить такій, ну, незручній ситуації. Можливо, класифікація таборів вирішила б ситуацію. В Україні активно запроваджують інклюзивну освіту. Про плюси та мінуси інклюзиву та переваги спеціалізованих навчальних закладів у сюжеті Яни Шершун. Влаштувати дитину з особливими потребами до школи інколи справжнє випробування для батьків. І навіть якщо це вдасться, не факт, що дитині там буде добре. Непорозуміння з боку інших учнів, часто небажання вчителів окремо займатися з особливими дітками – це не повний перелік перепон, з якими доводиться зіштовхуватися. Пані Мирослава каже, прагнула, аби її дитина навчалася у загальноосвітній школі, хоча син змалечку мав вади слуху. Але як тільки Віталій закінчив початкові класи у загальноосвітній школі, батьки вирішили знову віддати його у спеціалізовану школу-інтернат, де він відвідував садочок. Так як мама, я хотіла спробувати, він мене вмів читати, вмів писати. Ну, це для нього дало багато плюс, великий плюс був для початкової школи. Але, на жаль, з такими дітьми ніхто не хоче займатися. Ще плюс у нас був у тому, що у нас з нашого мікрорайону, з вулиці були діти, то до нього не так відносилися. Якщо б він попав зовсім у друге середовище дітей, яких не знає, то зовсім було б інакше відношення до моєї дитини. В інтернаті серед дітей з такими ж вадами хлопцеві, за словами матері, набагато легше. Дитину розвивають і скеровують займатися тим, що їй найбільше до вподоби. Віталій, до прикладу, любить грати у футбол з друзями. У мене є друг Іван. Разом футбол. Школа-інтернат, в якій навчається хлопець, діє з 1904 року. Якісні освітні послуги для дітей із вадами слуху тут на першому місці. Окрім того, в навчально-виховний процес намагаються впроваджувати елементи сучасних технологій. Без них тепер ніяк, каже директор навчального закладу. У нас працюють факультативи з комп'ютерного навчання, є інформатика як предмет, але ми ще більше хочемо, щоб діти краще знали цей предмет, і є в нас факультатив, що дає можливість дітям краще цей предмет засвоїти, зрозуміти. Звичайно, скеровують таких діток профільно, більше орієнтуючись на робітничі професії, тому велику увагу приділяють трудовому навчанню, шиттю, вишивці, малюванню. Як і в будь-якому навчальному закладі, діти тут можуть проявити свої вокальні і танцювальні здібності. Окрім того, велику увагу приділяють фізичному розвитку. А тому у футбол, баскетбол, волейбол, настільний теніс тут грають практично всі учні.
В школі працюють різноманітні гуртки для того, щоб діти отримали всебічний розвиток. Це і кераміка, малювання, образотворче мистецтво. Це у нас іде спортивні різні секції, де діти майже із підготовчого класу, якщо от так взяти вже, і до випускного класу всі зайняті в спорті. Мова навчання українська. Навчальна програма одна, проте з кожним займаються індивідуально. Адже в декого повністю відсутній слух, а хтось слабо, але чує. Педагогічний колектив цьому сприяє. І кожен день з кожною дитиною є 20 хвилин індивідуальної роботи навчання усному мовленню. Тобто це називається такий предмет слухомовленева робота, слухозоро-тактильне сприймання та робота над вимовою, де спеціально сурдопедагоги займаються щодня по 20-30 хвилин у старших класах це заняття. Потім йде 45 хвилин для того, щоб дитина могла вже в старших класах, це йде групове заняття, де вже діти розбирають твори, де вони складають твори, де вони ведуть діалог між собою. Найголовніше, діти отримують необхідну допомогу у розвитку мови та слуху, а педагоги тільки зацікавлені в тому, щоб вони розвивалися. У гості з піснею учасники хору хлопчиків та юнаків Мукачівської хорової школи завітали з концертом в міський дитбудинок-інтернат, де виконали свої кращі композиції. Головною метою хористів було подарувати якомога більше приємних емоцій вихованцям закладу. Однак, як виявилося, і самі від візиту отримали не менше. Як все пройшло, дивіться у наступному сюжеті. Особливий захід для особливих дітей. У Мукачівському дитбудинку-інтернаті відбувся святковий концерт хору хлопчиків та юнаків Мукачівської хорової школи. Захопленню дітей не було меж, адже класичні твори вони слухають украй рідко, тим більше у живому виконанні. Такі мистецькі заходи приносять виховний момент як і для тих, хто слухає такі концерти, так, звичайно, і для тих, хто виступає з концертами. Наші хлопці вже з такого віку привчаються розуміти те, що вони повинні нести світу добро, робити світ досконалішим і, звичайно, в першу чергу мати справжнє людське ставлення до ближнього. За словами Василя Маркуліна, у закладі постійно відбуваються різноманітні заходи для розвитку дітей. Однак подібне організували уперше. Гостей сьогодні багато, вони не лише сьогодні. Ми стараємося робити так, щоб такий день був кожен день у дітей. І цьому нам сприяють наші благодійники, які щоденно не по зову, а по своїй духовній культурі, тому що в народі говорять, не дається зв'язки між особистостями, а й за прояву духовної культури до обездолених дітей. Директор дитбудинку-інтернату розповідає, спілкування із новими людьми дітям просто необхідне, тож гостям завжди раді. Наші діти являються обділені оцею вищою категорією духовності, материнства, оскільки переважна більшість з них ніколи не почує голос матері-батька. Але дитбудинок їм це замінює, тому що дай Бог, щоб жили людські діти в таких умовах, в теплі, турботах, як на сьогодні мають діти нашого закладу. Реакція дітей приємно здивувала хористів, тож пообіцяли із наступним візитом не затягувати. Іпотерапія для бійців АТО. Між селами Приборжавське та Довге на Іршавщині облаштували кінну ферму. Голова спілки АТО Іршавського району отримав наділ площею 2 гектари і, як військовий, вирішив, хлопці, які захищають східні кордони країни, заслуговують на відпочинок та реабілітацію, а краще коней та природи і вигадати не можна. Що з цього вийшло, бачила Ірина Ковальчук. Іпотерапія – один із способів реабілітації бійців, які брали участь у бойових діях у зоні АТО. Адже не секрет, що військові, які повернулися із того пекла, потребують психологічної та фізичної реабілітації. Саме з цією метою пан Михайло облаштував конеферму між селами Приборжавське та Довге, що на Іршавщині. Самі мусимо щось встроїти, десь там бограч. Десь раз там у 2 місяці зваримо хлопцям туди-сюди. За першим заняттям з інструктором якраз застали сестру загиблого воїна із міста Виноградів. Як потрібно сидіти на коні,
як потрібно управляти ним. 2 роки, як існує реабілітаційний центр. Поки що на фермі 5 коней. 2 чистокровні траконінської породи, 1 гуцулик, 2 робочі та поні, який катає дітей. Подобається мені тому кататися, що він дуже спритний. Він мене не кусає і не втікає від мене. Дітей катаємо безкоштовно на понікові. Хлопці приїжджають атовці безкоштовно, тож для них і зроблено. Верхова їзда, іпотерапія, катання в гори на конях. Ну, будемо пробувати. Обслуговують коней на фермі 5 чоловік із сусідніх сіл. Працюють на ентузіазмі безоплатно. Я його треную, він не знав носити. Його вчили експерти, вони не могли його навчити. Я потім якось не сплався, заліз на нього, він мене одного разу кинув, потім все якось получилося. От тепер тренуємо на скачки. Це все на добровольних таких, от є в нас трава, вкосимо. Того року посадили, значить, овес. Овсом, значить, ми їх кормили цілу зиму, зараз кукурудзу, яка теж осталася. Намітили і плани на майбутнє. Наразі ведуть перемовини з конефермою у місті Дніпро. Є вже домовленість про безоплатну передачу кількох скакунів. Вирішують, як їх транспортувати. Хотіли б, щоб було трохи більше коней, щоб вона була якась, щоб на зиму в них вже була своя, так би мовити, конюшня, аби ту, якийсь рибничок там. Хотіли б то саме. Ну, тобто це все для душі, не для бізнесу. Зробили брічку, зараз карету робимо, десь може якісь туристи возити. Пчелиний домик теж лікарственний. Це, значить, такий взяли з інтернету, воно, значить, під тобою там пчолки, свечі з воску. Ну, тобто обстановка така лічебна, щоб... Те ж саме, ну що називається одним словом реабілітація. Ідеї є, справа за малим, коштами. А з цим якраз проблема, адже власних грошей не вистачає, а чекати фінансової допомоги від держави зась. Бачить вихід у наданні платних послуг туристам, аби хоч утримувати конеферму та персонал. Такими були новини 7 червня, а вже завтра у випуску інформаційної програми «Час» очікуйте. Проблеми та перспективи, туристичні можливості, особливий дендропарк, дивний світ природи, вуличний ремонт, ями латають. Такими були новини сьогодні. Час ставити крапку. Нехай прийдешні дні принесуть з собою лише радісні звістки. Бережіть себе та тих, кого любите. Бувайте!